мільйон щороку. По одному відбувається що 30 секунд. Це землетруси. Мене звати Максим Сухенко. Протягом найближчої години я розповім вам про те, як земля бунтує і вислизає з-під ніг. Ось поки я це сказав, у світі стався ще один. Дивіться сьогодні. Що розірвало підводний човен ВМС США на 6 частин? Який зв'язок між загадковим світінням у небі та землетрусом? Загадка природи. Слони, які передбачили гігантське цунамі у 2004-му. Землетруси вбивають 8 тисяч людей на рік. І за останні 400 років вже поховали 13 мільйонів людей. Інколи землетрусу потрібно лише півхвилини, щоб виконати кількарічну норму вбивств. 30 секунд і зникло кілька міст. Щонайменше 25 тисяч загиблих, сотні тисяч поранених. Півмільйона залишилися просто неба. Спітакський землетрус, який вдарив по тогочасній радянській Вірменії 7 грудня 1988 року, став справжньою катастрофою для невеликої республіки на Південному Кавказі. Трагічні події почалися близько першої дня з поштовху силою до 7 балів. Епіцентр лежав на глибині не більше 20 кілометрів. Через сув літосферних плит і глибинний розлом на поверхні землі утворилася тріщина. Її довжина сягнула 12 кілометрів. Вже за 30 секунд після поштовху з лиця землі зникло багатотисячне місто Спітак разом із півсотнею навколишніх сіл. Часткової руйнації зазнав 100-тисячний Гюмрі, а також Степанаван, Ванадзор та ще понад 300 містечок. Землетрус охопив ледь не половину території Вірменії. Щонайменше 25 тисяч людей знайшли свою смерть під завалами. Близько 140 тисяч поранених залишилися інвалідами. Більше чверті мешканців країни посеред лютої зими опинилися просто неба, без теплих речей, води та харчів. Причиною великої кількості жертв стала низька сейсмостійкість зведених в епоху застою будівель, а також вади в організації порятунку, брак спецтехніки та персоналу. Країною землетрусів недарма називають Італію. Ось тут, на межі Апенінського хребта, стикаються африканська та євразійська тектонічні плити. Коли вони приходять у рух, трусить постійно. Африканська плита рухається по цьому рисунку знизу вверх, а євразійська навпаки, їй назустріч. Вони вже зустрілись давно, вже багато мільйонів, скажімо, років навіть тому назад, але продовжують рухатись один назустріч одного. 24 серпня 2016 року італійський ранок був позбавлений звичного спокою. Одразу три потужних землетруси один за одним сколихнули країну. Перший стався о 10:30 ранку за місцевим часом і мав магнітуду понад 5 балів. Другий поштовх, дещо сильніший, сколихнув Італію за 40 хвилин. А ще за 11 стався і третій, теж 5-бальний землетрус. Світло зникло. Ми вибиралися з дружиною в суцільній темряві. Під ноги потрапляло каміння, уламки меблів. Дихати було дуже важко. На вулиці стояли всі сусіди і плакали. Поштовхи зруйнували сотні старих будівель. Під завалами тисячі людей. На цих кадрах рятувальникам вдалося витягти з-під уламків цегли та бетону маленьку дівчинку. Тут вдалося врятувати пенсіонера. Ця жінка опинилася під кількатонним перекриттям. Дістати її швидко не вдається. Ви можете дихати? Трохи. Головне зараз зберігати спокій. Сюди вже їдуть рятувальники.
Так, але мені кортить в туалет. Врятувати вдалося далеко не всіх. Лише в одному гірському містечку Аматриче того дня загинуло 230 мешканців. Загальна кількість жертв того жахливого ранку 24 серпня становила 300 осіб. 15 вересня – нові поштовхи. Щоправда, їхня сила була порівняно невелика – усього 4,5 бали. 26 жовтня країну знову лихоманило серією потужних землетрусів. Кілька підземних поштовхів магнітудою понад 6 балів стались на схід від міста Перуджа. Його відчули в областях Марке, Абруццо, Умбрія та Лаціо. Хвиля поштовхів знову докотилась до Рима. Відчуття після цього землетрусу страшні. Цього разу поштовхи відчувались всю ніч. Кожні 4-5 хвилин – то слабші, то сильніші. У постраждалих регіонах були обірвані лінії електропередач, у будинках та інших об'єктах не було світла. Люди у паніці залишали свої оселі. А вже 30 жовтня в Італії стався найпотужніший землетрус за останні 40 років. 6,5 балів за шкалою Ріхтера. Більшість людей, відчувши поштовхи, одразу втекла. Цього разу не загинув ніхто. Я на дворі спав всю ніч. Ми дуже налякані афтершоками. Не знаємо, що тепер робити. Мені бракує слів. Чому ж відбуваються землетруси? Давайте подивимось, як виглядає, так би мовити, їхня кухня. Трохи геонауки. У центрі землі її розжарене до майже 6000 градусів залізно-нікелеве ядро. Воно ніби жовток у білку плаває у мантії. Мантія дещо холодніша, всього якихось 1200 градусів і рухома. Через це земні плити, те, по чому ми ходимо, теж рухаються. Їхнє тертя одна об одну зазвичай провокує підземні поштовхи. Зазвичай середня швидкість літосферної плити 5 сантиметрів на рік. Але, скажімо, австралійська плита дрейфує удвічі швидше – до 10 сантиметрів за рік. Коли плити стикаються, тверда порода виходить на поверхню у вигляді гірських хребтів. Коли розходяться, випускають назовні потоки магми, яка застигає у нові геологічні пласти. Але найчастіше плити труться одна об одну вздовж, і в місцях цього тертя відбувається переважна більшість землетрусів. Зазирнімо у глиб тектонічних розломів кілометрів на 15-25 від поверхні землі. Ми побачимо, як плити нагріваються від тертя одна об одну, накопичуючи неймовірну кількість теплової енергії. Саме тут залягає осередок землетрусу, його гіпоцентр. Врешті-решт ця потужна хвиля виривається на поверхню, і точка, від якої коливання розходяться поверхнею, стає його епіцентром. Найпотужніший за час сейсмічних вимірювань землетрус стався 1960-го у Чилі. Подивіться, 9,5 із 10 можливих балів. Сильнішого не було. 22 травня 1960 року Чилі струсонуло з такою силою, що відчули навіть у болівійських Андах. Землетрус магнітудою у 9,4 бали з епіцентром у місті Вальдивія за хвилини позбавив домівок більше 100 тисяч людей, зруйнувавши міста Осорно, Косепсьйон, Пуерто-Монт і, звісно ж, саму Вальдивію. Але біда не приходить сама, і на додачу до землетрусу прийшло цунамі. 10-метрова хвиля цунамі за вишки як 3 поверхівка принесла чилійцям нові страждання. Водяний потік, спричинений землетрусом, зніс 3 рибальських поселення, а десятки інших відкинув на 3 кілометри вглиб країни. Буквально за день після безчинства в Чилі цунамі перетнуло Тихий океан і вдарило по берегах Японії, забравши 150 життів і зруйнувавши тисячі будинків.
Коли мова йде про цунамі, то в такому випадку необхідно, щоб була велика вертикальна складова переміщення дна морського. І такі приклади мали місце і біля Чилі, такі приклади мають місце там, де так звані зоні Беньйофи, де тонка океанічна кора підсовується під товсту материкову плиту. Яскравий приклад природного союзу землетрусу і цунамі, який забрав у 1960 році більше 6 тисяч життів. Він отримав назву «Великий чилійський землетрус». За 16 років після Великого чилійського землетрусу у 1976 році китайське місто Таньшань було зруйноване дощенту внаслідок першого поштовху землетрусу магнітудою 8,2 бали. Лише половина всіх землетрусів якось дає про себе знати, але те, що вразило Таньшань, було не з цього числа. Були підняті армійські частини. На ліквідацію наслідків і порятунок людей кинули десятки тисяч волонтерів. Тож, коли через 15 годин стався повторний поштовх, так званий «Афтершок» магнітудою 7,1 бали, більшість рятувальників загинули під завалами, що їх вони саме розбирали. Землетрус в Таньшані посів друге місце за кількістю жертв в історії, забравши життя майже чверті мільйона людей за офіційними даними і більше півмільйона за неофіційними. Коли коливання суші в 1-2 бали, ви цього можете просто навіть і не помітити. А от 12-бальний поштовх завдає тотальної руйнації, нищачи дощенту, будівлі, шляхи електрокомунікації. На цих картах ми бачимо різним кольором позначена різна інтенсивність сейсмічних впливів, яка не буде перевищена на цій карті з імовірністю 90%, на цій карті 95%, на цій карті 99% за найближчі 50 років. Зазвичай у зоні ризику опиняються місцевості і населені пункти, розташовані на лініях розломів земної кори. У зонах, де стикаються, труться і заходять одна під одну літосферні плити. Найбільш сейсмонебезпечні зони на планеті – це територія Тихоокеанського вогняного кола, де розташовані Сахалін, Камчатка, Індонезія, Філіппіни, Курили, Японські острови, Чилі та узбережжя Каліфорнії. Завдяки активному руху Тихоокеанської платформи тут не лише часто відбуваються землетруси, а й тривають постійні виверження вулканів. Друга небезпечна зона – Євроазійського поясу. Це територія Гіндукушу, Малої Азії, гір Тяньшань, Гімалаїв та Паміру. Потужний сейсмоактивний пояс, який починається на Азорських островах, проходить через Середземне море, захоплює частину території, як ви бачите, України. І очевидно, що в цьому поясі часто відбуваються землетруси, і вони відбуваються і на нашій території. Лідирують за кількістю землетрусів Чилі та Японія. Їх трусить 1000 разів на рік. Це по 3 рази в день, ну, після кожного прийому їжі, щоб краще трясалося. Японські старожили пам'ятають легендарний 1930 рік, коли Токіо трусило 16 разів на добу. Сильні поштовхи більше 7 балів відчуваються навіть в Україні. У Львові дрижать будинки, і це за 9 тисяч кілометрів від Токіо. Вірно, я приїхав у Японію і опинився у центрі одного з найбільших землетрусів історії країни. Струсонуло місто Кобе, розташоване посередині найбільшого острова японського архіпелагу Хонсю, 17 січня 1995 року. Було зруйновано інфраструктура міста, дороги, тунелі, мости. Транспорт зупинився. Рятувальники і машини швидкої допомоги не могли дістатися до місця.
Сила поштовху – 6,9 бали. Було близько 6 ранку. Більшість людей ще спали. Містяни одразу навіть не встигли зрозуміти, що відбувається. Найстрашніше почалося за кілька хвилин після землетрусу, коли від потужного удару буквально розсипалися тутешні газові труби. Через численні витоки блакитного палива то тут, то там почало спалахувати полум'я. Воно із шаленою швидкістю зжирало будівлі із дерева і гіпсу. Руйнування у Кобе були дуже значними. З кількох причин. А саме, структурна вразливість, потужності підземних поштовхів і проблем з ґрунтом. Рятувальники не встигали гасити вогнища. Ба більше, у деякі райони вони фізично не могли дістатися, тож пожильцям доводилося протистояти стихії самотужки. Навколо було стільки вогню, такі пожежі скрізь, що в мене одяг став нагріватися. Я вся стала нагріватися. Я бачила, як спалахують будинки один за одним. Люди кричали, кликали на допомогу. Я думала, що всі ми тут загинемо. Я так думала. Мені було страшно. За лічені години понівечене землетрусом місто перетворилося на випалену пустку. Загинуло близько 6 тисяч людей. Матеріальні збитки склали безпрецедентну суму – близько сотні мільярдів доларів. Оговтавшись від першого шоку, мешканці відкрито обурилися недолугою рятувальною операцією та легковажним ставленням до будівництва у сейсмічній зоні. Та вже за кілька днів після трагедії влада почала відбудову знищеного Кобе. Більшу його частину, уже з урахуванням загрози підземних поштовхів, вдалося відновити протягом кількох років. Так Кобе отримало друге життя. Парадокс. Чим глибше залягає осередок землетрусу, тим більшу територію охоплюють коливання. І Україна тут, на жаль, не пасе задніх. Ми маємо свій сейсмонебезпечний осередок, так звану зону Вранча. Таких зон, як зона Вранча, є всього-навсього три. Значить, одна біля наших границь, одна в Гіндукуші, і третя зона знаходиться біля островів Фіджі. Зокрема, зона Вранча приводить до того, що починаючи від західних районів Одеської області і закінчуючи нашими східними границями. Свою назву зона Вранча отримала від одноіменного повіту в Румунії на стику українських і румунських Карпат. Це унікальна сейсмоактивна ділянка з гіпоцентром землетрусів від 80 до 190 кілометрів. Така глибина провокує потужні 8-9 бальні поштовхи в епіцентрах – Румунії, Болгарії та Молдові. Окрім того, дія зони Вранча поширюється на південь аж до Греції та на північ до самої Фінляндії. В Україні більша частина території перебуває в досяжності землетрусів 4-6-бальної інтенсивності зони Вранча, а південно-західна частина в досяжності 6-7-бальної сили. Лише упродовж минулого століття у зоні Вранча сталося зо 30 землетрусів магнітудою 6,5 балів і вище. Два сильні поштовхи мали трагічні наслідки. Восени 1940-го у Румунії загинуло і постраждало понад 4 тисячі людей. Поштовхи відчувалися на площі близько 2 мільйонів кілометрів. Найбільші руйнування сталися у Бухаресті, Кишиневі, Ізмаїлі, Одесі та Львові. А внаслідок землетрусу 1977-го лише у Бухаресті загинули 1,5 тисячі людей. Дивіться далі. Чи існують будинки, які можуть витримати 12-бальний землетрус? Найдорожчі землетруси в історії.
Що розірвало американський підводний човен на 6 частин? Найбільше боявся землетрусів румунський диктатор Ніколай Чаушеску. Під своїм легендарним палацом він звелів викопати цілих 8 підземних поверхів, що занурювалися в глиб землі на шалені 92 метри. Наземна частина будинку народів теж вражає гігантоманією. Це найбільша будівля Європи. У світі поступається лише американському Пентагону. Заради грандіозної новобудови Чаушеску звелів знести 5-ту частину історичного центру Бухареста. Зведення палацу, оздобленого мармуром і золотом, розорило країну. Люди у прямому сенсі голодували і жили у злиднях. Тож порятуватися від землетрусу у новому палаці Чаушеску не встиг. Зразу по завершенні будівництва 1989 року його скинули і розстріляли. Новітні сейсмостійкі технології натомість не вражають масштабами або дороговизною. Всі ж вони думають, як, що треба більше сталі і бетону в будинок для того, щоб він не зруйнувався. Але вже в 6-му класі школи, коли вивчають закони Ньютона, знають, що перерізуюча сила F дорівнює маса помножена на прискорення. Ну, прискорення – це як коливається ґрунт, тут від нас, як то каже, не залежить, це вже від природи, але маса, чим ми збільшуємо, тим збільшується сила перерізуюча. Значить, таким способом захищатись ніяк неможливо. Цей будинок не повинен був зруйнуватися при 6 з чимось балах. Не повинен був. Японський архітектор Шігеру Бан навчився будувати із картонних труб. З них він зібрав каркас собору в одному з найбільш сейсмонебезпечних місць у світі – Крайстчерчі в Новій Зеландії. Японець використав 99 картонних труб, підсилених дерев'яними балками. Адже ці конструкції дуже легкі та гнучкі, а значить краще витримують навантаження. До того ж, у випадку руйнування цупкий папір, на відміну від бетону, людей не розчавить. Саме Японії належить чимало будівельних винаходів у царині сейсмостійкості. Наприклад, хмарочоси, що танцюють. Побудовані на рейковій платформі, під час землетрусу вони плавно їздять. Нещодавно в будівництві також почали розробляти і випробовувати новий спосіб підвищення сейсмостійкості будівель за рахунок використання резервуарів з великим об'ємом води. Як відомо, під час збовтування вода швидко повертається до стану спокою. І цю ідею поклали в основу захисту будівель під час сильних поштовхів. Ще сейсмостійкість досягається за допомогою маятників та пружинних амортизаторів, які гасять коливання. Так, хмарочос Тайбей 101 на Тайвані для захисту від землетрусів обладнаний 2 маятниковими підвісками вагою по 660 тонн кожна. Ну а в Індії для посилення бетону давно й успішно застосовують легкий та гнучкий бамбук. В Індонезії будинки ставлять на опорах зі старих автомобільних покришок, які заповнюють піском та камінням. В Україні немає наднових технологій, зате є чіткі будівельні норми. Вони визначають, де і що можна будувати, відповідно до карти сейсмостійкості. В цьому відношенні Україна є, як не дивно, але набагато більш прогресивною країною, ніж навіть європейські країни. Справа в тому, що в нас є все-таки державні будівельні норми, а на Заході є лише рекомендації. У Європі діє економічний чинник. Усі споруди мають бути застраховані. А у вартість страховки закладений ризик її руйнування унаслідок землетрусу. Тож будувати сейсмостійкі будівлі економічно доцільніше. Але є одне але. Наприклад, в Італії цей принцип не розповсюджується на старі будівлі. Через те, що в Італії, ви знаєте, заднім числом ніби закони не працюють, через це старі будинки залишаються несейсмостійкими, і при землетрусах вони руйнуються і вбивають, на превеликий жаль, людей.
Лише за другу половину 2016 року італійські землетруси завдали збитків на 23,5 мільярди євро. Це майже цілирічний бюджет України. Старовинні будівлі були зруйновані, і мешканці цих будинків були вимушені залишити їх. Зачепив землетруси культурний спадок італійців. Він зруйнував середньовічну базиліку святого Бенедикта у Норчії, що стало справжнім ударом для католицької Італії. Трохи менше – 16,5 мільярдів доларів – заплатила Нова Зеландія у 2011 році за власне географічне розташування. Найбільш активна сейсмічна зона більш відома як вогняне коло. Землетрус зруйнував весь центр міста Крайстчерч. Трохи згодом влада міста ухвалила знести залишки собору, які становили небезпеку для жителів міста. Більше 15 мільярдів – сума збитків, яких завдав землетрус на західному узбережжі США у 1994 році. Зруйновані квартали і інфраструктура міста Нортріч, десятки тисяч людей, які були вимушені тимчасово залишити свої будинки, і масштабні відновлювальні роботи. Є там хтось? Я щасливий. Дуже радий, що залишився живий. По-перше, мені допоміг Бог, а по-друге, мене врятували люди з місцевої рятувальної бригади. Але ці збитки – ніщо у порівнянні з тим, що наробив землетрус у купі з цунамі в Японії 2011-го. У перші секунди з полиць супермаркетів посипалися товари, а за хвилину падали цілі будинки. Та це було не найгірше. Згодом людей попередили про інше лихо. На Японію суне грандіозне цунамі. Саме воно завдало найбільше збитків. Люди в паніці розпочали евакуацію, однак хвилі були швидші. Вони змітали все на шляху і несли далі. Будинки, автомобілі, повалені дерева та кораблі. Все змішалося у брудному потоці. Люди не мали жодного шансу на порятунок. Та і це не найгірше. Упродовж трьох днів після землетрусу і спровокованого ним цунамі сталися кілька вибухів на атомній електростанції Фукусіма. Через викид радіації цілі міста, зруйновані землетрусом, стали непридатними для життя на найближчі сотні років. Суму збитків підраховують досі. Остання цифра – понад 300 мільярдів доларів. Україні від такого лиха довелося б відходити 10 років, витрачаючи усі державні статки. Землетруси за рівнем втрат економічних і людських займають одне з перших місць на території нашої планети. Далеко від берега на океанських просторах цунамі може бути не більше метра. Тож моряки часто й не здогадуються, що в якийсь момент під ними проходить сама смерть. Більшість вважає цунамі хвилею, проте це не зовсім так. Іноді звичайний шторм створює значно вищі хвилі. Проте у випадку цунамі спурюється не лише поверхня води, а вся її товща. Цунамі є не хвиля, цунамі – це є потік.
І чи в цьому він небезпечний? Тому що кількість руху є дуже велика. Ота здатність руйнувати є величезна. Це не просто хвиля, яка піднімає і впускає воду, як звичайно при штормах. Найчастіше цунамі є наслідком глибинного землетрусу. Струс океанічної плити розганяє воду у всіх напрямках, причому з шаленою швидкістю. Максимальна, яку вдалося заміряти науковцям, становить 1000 км/год. Це швидше, ніж реактивний лайнер. Уже біля берега вода трохи сповільнюється, але натомість зростає висота хвилі. Зазвичай жертвами цунамі стають мешканці Вогняного кільця. Індонезійці, філіппінці, японці, мешканці прибережних поселень Північної та Південної Америк. Іноді хвилі бувають настільки потужними, що вражають одночасно протилежні береги океану. Як це було, наприклад, у 2004-му. Найбільше тоді постраждали індонезійські острови Ява та Суматра. Однак це ж цунамі наробило лиха і в Шрі-Ланці та Бангладеші. Усього постраждали 14 країн. Хвиля дійшла і до Південної Африки. Щоправда, там вона здійнялася всього на 1.5 метра. На узбережжях Північної та Південної Америки цунамі могли і не помітити. Проте було воно і там, до 0.5 метра заввишки. Найвище цунамі після землетрусу було зафіксоване у 2011 році в Японії. У місті Міяко метеорологічний центр зафіксував майже 40-метрову хвилю. Щоправда, згодом ця інформація з сайту була видалена. Найбільше цунамі на пам'яті людства сталося на Алясці влітку 1958 року, коли землетрус магнітудою понад 8 балів обрушив у море уламки скель та криги вагою 90 мільйонів тонн. Хвиля тоді здійнялася на понад 0.5 кілометра. Але та хвиля пішла від берега, і кількість жертв була мінімальною. Учені заспокоюють. Жоден землетрус не здатний викликати суперцунамі висотою у 0.5 кілометра і більше. Спровокувати такі гігантські хвилі може хіба астероїд. Таке вже було 65 мільйонів років тому. Тоді у море неподалік острова Юкатан впав космічний камінь завбільшки з невелике місто. Діаметр Чиксулупського кратера – 180 кілометрів. Оце був удар. 100 тератон у тротиловому еквіваленті – це у 2 мільйони разів сильніше за найпотужнішу на сьогодні бомбу. Планетою прокотилася теплова ударна хвиля, здійнявши повсюдно лісові пожежі. Їх не загасили навіть хвилі цунамі, що дісталися вглиб материка. Окрім того, ударна хвиля спровокувала серйозні сейсмічні поштовхи. Деякі учені вважають, що так звані деканські трапи з'явилися саме завдяки падінню метеорита у протилежній точці земної кулі. Над землею здійнялися щільні хмари диму і сажі від спалених лісів, закривши сонце на роки. Фотосинтез сповільнився, склад атмосфери змінився. Розпочалося масове вимирання, коли на планеті лишилося заледве чверть живих організмів. Динозаври вимерли саме тоді. Вранці 10 квітня 1963 року підводний човен «Трешер» ВМС США вийшов у море. На борту субмарини було 130 людей. Приблизно о 8 годині човен занурився під воду. О 9.30 на сушу надійшло повідомлення про технічні проблеми. На цьому зв'язок урвався. Пошукові експедиції довго не давали жодних результатів. Нарешті судно знайшли на океанічному дні, розірваним на 6 шматків. Ніхто не міг дати відповідь на запитання, що трапилося. Аж поки не з'явилася версія підводного цунамі. Цей феномен уперше описав римський історик Пліній Старший у 77-му році нашої ери. Підводне цунамі, як і звичайне, виникає унаслідок землетрусу. Тепла океанська вода перемішується з глибинною холодною, виникає різниця у щільності, яка і спричиняє велетенські хвилі. Але на поверхні моря ви їх не побачите. Там у цей момент лише невелика хитавиця. Стихія бушує під поверхнею на глибині кількох сотень метрів. Існує версія, що саме підводні цунамі викликали десятки таємничих кораблетрощ.
А ще підводні цунамі буває вводять в оману супутники, які входять до системи оповіщення. Чи можливі цунамі в Україні? Так. У цьому переконалися відпочивальники на пляжі в Одесі у 2015-му. Щоправда, та хвиля невідомого походження швидше тільки налякала людей і підмочила кому одяг, а кому репутацію. Однак сейсмологи впевнені, ймовірність справжньої великої хвилі таки існує. На території Чорного моря відомі випадки виникнення цунамі, але, на щастя, їхня висота не перевищувала 3 метри. Причому це спостерігалося на турецькій стороні, а не на нашій. На нашій стороні цунамі були меншими і через це на них мало звертали уваги. Однак вони можливі. Дивіться далі. Будинок зруйнований, але люди залишилися живі. Ми щасливі. Таке життя. Нову Зеландію трусить тисячі разів на рік. Чому землетрус 2016-го був особливим? Чи може земля затрясти вас до смерті? Що робити і чого не робити у разі землетрусу, щоб врятувати життя? Чи здатні тварини передбачити землетрус і цунамі? Найчастіше цунамі виникають у місцях так званих розломів, проваль між тектонічними плитами. Під водою ми не можемо їх бачити, а от на суші – так. І виглядають вони як справжні провалля в пекло. Західне узбережжя Північної Америки вражає мандрівників дивним, ніби порубаним рельєфом. І не лише у дикій природі, а й у містах. Це розлом Сан-Андреас, чи не найвідоміший у світі. Глибока тріщина в земній корі понад 1000 кілометрів, якої проходить територію США. Із розломом пов'язані землетруси, що сягають більше 8 балів, і великі поверхневі зсуви. Jesus Christ! Найвідомішими є землетрус у Сан-Франциско 1906 року, і землетрус Лома Прієта 1989 року. Земля рухалася з такою силою, що місцями опустилася майже на 2 метри, а горизонтально перемістилася приблизно на 4 метри. Якби подібне сталося під Лос-Анджелесом, то збитки склали б 6,5 мільярдів доларів. Ширина зони розлому доходить до 200 кілометрів. Однак плити, що тут зустрічаються, продовжують свій рух. Щороку науковці фіксують розширення ущелини на 3-4 сантиметри. Землетрус Лома Прієта 1989 року забрав життя 63 людей. Поранень зазнали понад 3,5 тисячі. Навіть не знаю, як їх витягати. Одна жінка без свідомості, рана голови, тече кров. Хоча епіцентр лиха розташувався неподалік міста Санта-Круз, навіть за 100 кілометрів у Сан-Франциско люди змушені були залишати свої будинки. Там через землетрус почалися масштабні пожежі, значна частина міста була зруйнована. Я почула гуркіт. Коли я стояла у дверях, впала стеля. Стіни почали розвалюватися на очах. Коли я прийшла до тями, навколо були завали, а я лежала на спині. На іншому кінці світу, у Новій Зеландії, розташованій у сейсмічній зоні під назвою «Вогняне кільце», схоже, формується власний розлом. У листопаді 2016-го країну вкотре сильно трусонуло.
та новозеландцям до цього не звикати. Цьому чоловікові, наприклад, стихія зруйнувала будинок, а він тішиться. Будинок зруйнований, але люди залишилися живі. Ми щасливі. Таке життя. Проте головним наслідком став новий розлом у земній корі. Ви тільки погляньте, земля полізла вгору просто з океану. Усього виявили 6 нових тріщин. 4 вздовж узбережжя, а 2 на суходолі. Унікальне відео зняли рятувальники з гелікоптера. У горах заручниками стихії стали тварини. 2 корови і теля опинилися на своєрідному гірському острівці. Земля навколо рятівного майданчика провалилася на десятки метрів. У Новій Зеландії існує ціла система тріщин у земній корі, яка носить назву Марлборо. Вона складається з 4 основних розломів, які спровокували утворення безлічі інших, більш дрібних. Сам по собі землетрус не вбиває. Земля не може сотрясти вас до смерті. І вона практично не розколюється навпіл під ногами, наче у голівудських блокбастерах. Небезпеку більше становить те, що в момент землетрусу знаходиться навколо і, звичайно ж, над вами. Дорога. Не найнебезпечніше місце під час землетрусу. Головну загрозу становлять електричні лінії, стовпи, рекламні борди, фасади будівель. Якщо поштовхи заскочили вас в автомобілі, варто зупинитись і залишатися всередині. Важливо уникати мостів, тунелів і віадуків. Басейни, водойми у мініатюрі. Тож, коли земля починає здригатися, на поверхні води утворюються хвилі, що хлюпають за межі басейну. Бути біля нього не страшно, звісно, якщо вас не лякають мокрі ноги. А от перебувати під час землетрусу в басейні небезпечно. Хвилі можуть добряче прикласти об стінку. Хмарочоси. Ці гіганти видаються вельми ненадійним місцем під час землетрусу. Однак насправді висотні будівлі дуже добре підготовані до такого випробування. А от що відбувається під час землетрусу в офісі. Тут головну небезпеку становлять незакріплені меблі, сходові клітки і ліфти. Статистика свідчить, що половина постраждалих від землетрусів – офісні працівники. У приміщенні не панікуйте і негайно шукайте безпечне місце. Передусім, залиште кутові кімнати, остерігаючись габаритної техніки і меблів, що можуть впасти на вас. А також вікон, дзеркал і скляних предметів, здатних розбитися і поранити. Добре! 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 Найнебезпечніші місця в момент землетрусу – склади, торгові приміщення. Подивіться на ці кадри. Тонни товарів на полицях, у кілька ярусів, за мить опиняються на підлозі. І лихо тому, кого накриє цією лавиною. Тож із першими поштовхами слід негайно забиратися з таких закладів. Якщо ви відчули підземні поштовхи, це означає, що землетрус має щонайменше 3-4 бали з 12. Якщо прокинулись від трусу вночі, значить є усі 5 балів і землетрус загрожує перерости у руйнівний. Якщо ви знаходитесь на першому чи другому поверсі, негайно залишити будинок. Швидше, швидше біжимо. Зараз все зруйнується. Скоріше на вихід.
Якщо ви живете вище другого поверху, ви просто не встигнете вибігти з будинку. Найбезпечніше місце у кімнаті – це кут двох опорних стін або дверна ніша в одній із них. Також безпечно сховатися під старим дубовим столом або в санвузлах. Наприклад, лягти в чавунну ванну. Якщо ви опинилися під завалами, не кричіть і економте сили. А щоб повідомити про себе, стукайте арматурою по бетону. Підключати голос має сенс, коли ви почуєте голоси рятувальників. Але підготуватися до землетрусу людина, на жаль, так і не навчилася. Передбачити землетруси можна, всупереч офіційним науковцям стверджують спостережливі аматори. І один зі способів майже містичний. Подивіться на це відео. Камера знімає спокійний вечір в містечку Веллінгтон, Нова Зеландія. Нічого не помітили? Ще раз. Ось у лівому верхньому куті спалахує небо. Бачите? За кілька хвилин Веллінгтон почне трясти. Є багато свідчень, що іноді перед або на самому початку землетрусу починає світитися небо. Вперше цей феномен помітили у 1930 році під час землетрусу у Японії. Світлові спалахи були помічені і під час восьмибального землетрусу у Перу у 2007-му. У 2014-му в Каліфорнії стався найпотужніший за останні 25 років землетрус. Поштовхи землі теж супроводжувались сяйвом на небі. Природа цього феномену досі невідома. Одна з версій – виділення газів з-під землі. У квітні 2009-го італійське місто Ла-Квілла сильно постраждало від землетрусу. Загинуло 300 людей. Через 2 роки місцеві сейсмологи опинилися на лаві підсудних. Їх звинуватили в ненавмисному вбивстві. Мовляв, землетрус зуміли передбачити навіть жаби. Напередодні лиха британська вчена планово стежила за великою колонією ропух. Раптом в один момент жаби почали залишати звичне місце. Рівно за 3 дні сталася катастрофа. Як саме ропухи зуміли передбачити землетрус, вченим невідомо. Проте вони давно звернули увагу, що деякі тварини принаймні за кілька годин до поштовхів починають нервувати. На індонезійському острові Суматра напередодні землетрусу 2004 року з гір спустилися 30 слонів. Вони вишикувалися в лінії, стояли і дивилися на приречене селище, а потім розвернулися і зникли в джунглях. Мешканці зруйнованого села вже пізніше зрозуміли, що тварини попереджали їх про небезпеку, проте їм не вдалося вчасно розшифрувати цей сигнал. За декілька днів до землетрусу в Японії 2011 року кішки та собаки почали залишати свої будинки. Із загонів виривалися свині та корови. Проте найбільш чутливими живими сейсмографами є підземні, водні та напівводні рептилії, амфібії і риби. Ще з 373 року нашої ери люди вважали, що змії віщують земні поштовхи. У 1975 році у місті Хайчен за місяць до землетрусу змії повиповзали зі своїх нір. Це було тим дивніше, що на дворі стояла зима, тобто час, коли рептилії повинні безтурботно спати. Феноменальним сейсмічним чуттям наділена дуже маленька рибка, яка називається нільський слоник. У гірських районах Паміру встановлений акваріум з цими істотами, які за 4 дні до початку землетрусу починають вести себе неспокійно. Найкумедніше цунамі в історії сталося 2016 року на Сицилії. Круїзний лайнер «Карнавал Віста», відпливаючи від берега, створив кількаметрову хвилю, яка потрощила десятки яхт на суму 280 тисяч євро. Дорого для кепа, але ніщо в масштабах природи. Бережіть її і себе.